Привіт, програма «Більше спорту» знову на ваших екранах. Сьогодні ми поговоримо про футбольний клуб «Тернопіль», який саме зібрався після зимового відпочинку. І ми пропонуємо вам дізнатися більше, як команда готуватиметься до весняного сезону. Зимові канікули у футбольного клубу «Тернопіль» закінчилися 21 січня. Для гравців новий футбольний рік почався із перевірки їх функціонального стану. Її провів відповідний науковий гурток факультету фізичного виховання Тернопільського національного педагогічного університету. Ми хочемо слідкувати за функціональним станом серцево-судинної, дихальної системи. Хочемо визначити адаптаційний потенціал, як адаптується організм до фізичного навантаження, індекс напруження. Ці вимірювання ми будемо проводити тричі, от на початку сезону, всередині сезону і вже в кінці сезону, там у відновний, коли почнеться відновний період. Подібне тестування покликано допомогти тренерському штабу ФК «Тернопіль» у підготовці футболістів. Ми дамо рекомендації тренерам команди ФК «Тернопіль» для того, щоб вносити корективи. Якщо покращується адаптаційний потенціал, функціональний стан дихальної серцево-судинної системи, значить можна збільшувати навантаження. Можливо, буде погіршуватися, можливо, значить треба внести корективи на зменшення навантаження або по конкретному футболісту. По конкретній людині можна говорити, планувати тренування, зміст тренування. Щодо гравців ФК «Тернопіль», команда зібралася практично у тому ж складі, яким здобувала третю сходинку в осінній частині чемпіонату. Попри зацікавлення у зимове міжсезоння низкою основних гравців клубу іншими командами, в табір ФК «Тернопіль» повернулися практично всі футболісти. Серед втрат – відсутність Михайла Трофімчука через сімейні обставини. І ми його відпустили, тому що він не був ігрок основного составу. І на сьогоднішній час, ви бачите, і Богданов повернувся до нас, буде у першій годині, і Козелко, Чорний, Атласюк, Семенець, який мав декілька запрошень, дав підтвердження, що на цьому року ще буде у нас працювати. І практично була зустріч із мером, і всі дали підтвердження, що будемо працювати, всі будемо, лишаємося в команді. Очікують в команді і на можливе поповнення. Тут штаб клубу дотримується обіцяного принципу у відборі – запрошувати саме місцевих футболістів. До мене зателефонував мій, наставник колись, Вадим Аркадій Білоцерківський, який зараз керує львівським інтернатом. Він каже, я чув, що в тебе набирають тільки тернопільський, має вихованець тернопільського футболу хлопець, який у нас, ми плануємо його побачити на зборах, він сам з Козової, і теж будемо таке шукати. А все остальне то на місці. Буде запрошений із ліцею, це Кривий Тарас, який рекомендував себе в чемпіонаті області, і спрогняти на Заставецький Юра і спортивної школи ДСШ, цього Юра, ці три футболісти, які би ми хотіли бачити. Щодо тренувального процесу, то в основному ФК «Тернопіль» його проводитиме у рідному місті. При тій погоді нема чого виїжджати. Якщо їхати, то тільки в Анталію, а в нас у любій країні точки, ми дивимося, бачите всі зводки по погоді і бачите, що на сході, що на заході, то сніги. Тернопільські збори команда проводитиме на базі педагогічного університету в режимі дворазових тренувань. Ранкові тренування – це в спортзалі. Бачите, ми вточняємо тільки час. Це будуть команда поділена на дві групи. Одна група буде працювати пів 11, друга – пів 12. І вечірня тренування буде на нашому стадіоні. Це, ви знаєте, пробіжка, там вже ігрові більш види спорту. Загалом до старту весняного сезону у муніципалів Тернополя заплановано три основні тренувальні підготовчі збори. На сьогоднішній час ми плануємо працювати два збори. Це втягуючий збір відновлення технічних і функціональних можливостей футболістів у Тернополі. Це по 4 число і 4 по 15 число. Після, згідно погодних умов, плануємо десь виїхати, зіграти дві контрольні ігри на іскусственних полях. Це мається на увазі і з Буковиною Чернівецькою. Плануємо зіграти зі Стрієм і Динамо Хмельницьким. Це на тому етапі вже на третіх зборах. Весняний турнір мається на Березнею, вже постійний передігровий вже збір. Плануємо поїхати в Закарпаття. Це при тій умові, що якщо там мені рішать ті питання, що я би хотів, щоб по зменшених цінах і гостиниця, і проживання, проживання і харчування було. На сьогоднішній час там мої знайомі працюють на те, щоб ми туди виїхали хоча б на 10-12 днів. Щодо фінансування футбольного клубу «Тернопіль», яке в основному здійснюється міською радою, то нині перед футболістами існує заборгованість по зарплаті за листопад-грудень минулого року. В новому році команда уже зустрічалася з почесним президентом клубу Сергієм Надалом. І він пообіцяв, що до 15 лютого команда з боргів вийде, каже Василь Івегеш. Це команда не на півроку рік, а плануємо на роки, тому що, ви бачите,
може допомогти і педуніверситет, і навіть максимальними умовами по оплаті і по бюджету нашої команди може команда існувати. Я не хотів, щоб вона, хотіло б, щоб вона цілий час спорила за призові місця, але ви знаєте, однозначно, що ми вже зробили велику справу, тому що бачите, скільки ми людей виховали, що на сьогоднішній час, після нашого виступу в другій лізі, 5-6 чоловік запрошуються в другі команди вище за нашим рангом. Це от наш показник. Нагадаємо, ФК «Тернопіль» у 2012 році отримав статус професійної команди та дебютував у другій лізі чемпіонату України з футболу. Старт чемпіонату виявився не надто вдалим, муніципали програли перші 3 зустрічі поспіль. Втім, згодом команда оговталася та довела невипадковість своєї появи між професіоналами. Вже до зимового міжсезоння футбольний клуб «Тернопіль» вийшов на 3-е місце у турнірній таблиці, пропустивши вперед лише тернопільську «Ниву» та чернігівську «Десну». І на сьогодні це все. Слідкуйте за нашою програмою. Побачимось за тиждень.